Міністр оборони Сполучених Штатів Америки з неофіційним візитом Ллойд Остін прибув до Києва. Головне управління розвідки провело феноменальну операцію в Брянській області, де ліквідували одного з таких топових офіцерів аеродрому Шайковка, де базується Ту-22М3, саме ті бомбардувальники, які б'ють по території України. Ну і, звичайно ж, Володимир Зеленський каже, що МСЕК і ці от прокурори Хмельниччини, 49 осіб, які раптово отримали інвалідність, це внутрішній ворог, без якого і зовнішнього не потрібно. Мене звати Ігор Гаврищак, наступні 3 години буду з вами розповідати найоперативнішу інформацію. Російські окупаційні війська цієї ночі знову здійснили атаку на українську столицю. Тривога тривала понад 5 годин. Як повідомляє Київська міська військова адміністрація, ворожі дрони заходили в бік міста з різних напрямків. Сили оборони знищили до десятка БПЛА, всі, що загрожували столиці. Падіння уламків зафіксовано одразу в кількох районах міста. У Дніпровському було пошкоджено електричний кабель, але ніхто не постраждав. У Голосіївському районі в багатоквартирному житловому будинку частково пошкоджено оздоблення стін та є вибиті вікна. На щастя, пожеж та постраждалих не було. У Солом'янському районі через падіння уламків сталося займання на даху одноповерхового житлового будинку, але полум'я локалізували. Чоловік отримав опіки обличчя, однак від госпіталізації відмовився. Внаслідок атаки на Кривий Ріг балістикою у неділю ввечері пошкоджено цивільну інфраструктуру. Наразі відомо про 3 людей, які постраждали. Про це каже голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак і голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Деталі. О 23:30 в неділю повідомив Лисак про ракетну атаку на Кривий Ріг. Є пошкодження цивільної інфраструктури. Деталі уточнюємо, написав він. Вілкул згодом уточнив, що росіяни вдарили балістикою, попередив про можливість повторних пусків. Пізніше Лисак повідомив, що внаслідок удару по Кривому Розі постраждав чоловік, йому надають медичну допомогу. Внаслідок цих ударів дуже багато пошкоджень у будинках та об'єктах бізнесу. На місці працюють усі рятувальні, медичні та комунальні служби. Згодом Вілкул повідомив, що кількість постраждалих у Кривому Розі зросла до 3 осіб. З них 2 госпіталізовано до лікарні. Їхній стан середньої важкості. Життю нічого, слава Богу, не загрожує. За його словами, пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури міста та район дуже щільно багатоповерхової забудови. Дуже багато пошкоджень у будинках та об'єктах бізнесу. Ну і він додав, що, власне, працюють усі відповідні служби на цьому місці з деталізацією, куди і що влучило. Окрім того, що були по Кривому Рогу, також є удари і по Одещині. Тому що, знову ж таки, ворог атакував Одещину ракетами та ударними безпілотниками. Внаслідок вечірньої вчорашньої ракетної атаки на припортову інфраструктуру виникла пожежа. На щастя, постраждалих та загиблих немає. Також через падіння уламків ракет в Одеському районі сталося загоряння сухої трави та закинутої будівлі. Постраждалих також немає. Пожежі оперативно вдалося ліквідувати. Після ракетної атаки росіяни завдали удару безпілотниками, які були знищені нашими силами протиповітряної оборони. Ну і знову ж таки, ворог вдарив по Запоріжжю. По житловому кварталу Запоріжжя попередньо 1 людина поранена. Вибуховою хвилою пошкоджено будинки, що були поряд. Про це каже обласна військова адміністрація. Бачимо, масовано б'є, знову ж таки, ворог по цивільній інфраструктурі наших міст. Ну і ж, до речі, Ллойд Остін прибув, те, що я казав, будемо говорити, з якою метою він прибув, можливо, якісь він меседжі привіз до Києва, має зустрітися він і з президентом України Володимиром Зеленським, і, звичайно, з очільником оборонного нашого відомства Уміровим. Не лише про це зараз будемо говорити, а й про те, що кажуть наші союзники, наші партнери, так, про альянс, про план перемоги Зеленського, яка реакція політиків, в тому числі і Європи. З нами на зв'язку голова громадської організації «Україна в НАТО» Юрій Романюк. Пане Юрій, вітаю в нашій студії. Слава Україні! Героям слава, пане Юрію! От, власне, якщо можна так сказати, поділилися наші партнери на тих, хто кажуть, що не всі там пункти плану перемоги Зеленського можна виконувати. Є ті, хто каже, що ми вітаємо, в молодці, і так треба рухатись. Французи кажуть, що будуть підтримувати план перемоги. США і Німеччина з обережністю до нього ставляться. Ну і Le Monde, французьке видання, яке передає, що все залежить від виборів 5 листопада в Сполучених Штатах Америки. Хто очолить адміністрацію, далі буде зрозуміло кроки наших партнерів, давати нам членство, не давати. Пане Юрію, можете загалом окреслити ставлення наших партнерів до плану і чого очікувати в майбутньому? А Баба Яга вам казала 2 місяці назад, що до результатів оприлюднення президентських
виборів, ніяких суттєвих рішень прийнято НАТО щодо інтеграції і надання запрошення не буде прийнято. Все буде визначати результати виборів 5 листопада. Безумовно, ключове питання в тому, що Франція і Британія найбільш радикальні і дружні для України союзники, які повністю готові в більшості степені підтримати план перемоги, план України і надати Україні запрошення. І до цього починає потрошки, так зрозумів, схилятися навіть Байден. Тільки основним ключовим питанням буде, як я вже і казав, дочекатися результатів 5 листопада, хто ж переможе. Якщо перемагає Камала Харріс, то це є один сценарій, який більш оптимістичний, що навіть ще можливо за час перебування Байдена на посаді до 20 січня в Україні може бути розпочато процедури підготовки надання Україні запрошення на вступ в НАТО. А коли саме відбудеться юридично це запрошення, чи це буде в липні місяці 25-го року під час наступного саміту НАТО в Гаазі, в Нідерландах, чи це буде в якійсь іншій формі надано Україні запрошення, це вже окрема тема, то це один сценарій. Якщо ж, найбог боронить, переможе Трамп, тоді ніякі ілюзії щодо запрошення і вступу України в НАТО на найближчі 4 роки цей кейс треба закривати і більше про нього, умовно кажучи, не згадувати, тому що Трамп ніколи не піде на те, щоб надати Україні вступ України в НАТО і наближати її, посилювати. Навпаки, він припинить нам всяку підтримку. Що ж до наших партнерів, в загальному вони схильні підтримати ті всі основні ключові питання, які є в плані. Тому що вони є абсолютно універсальні для будь-якої воюючої країни. Дайте нам найбільше зброї, дайте нам стільки, щоб ми могли перемогти, дайте нам стільки, щоб ми схилили нашого ворога за стіл переговорів на наших умовах, і дайте нам дальнобійні ракети. Але не з усіма пунктами готові погоджуватись НАТО. Наприклад, вони не готові здійснювати патрулювання повітряного простору України і своїми літаками збивати шахеди і крилаті ракети на території України. Це вже стає відомо, що ніхто до цього поки що станом на сьогоднішній день не хоче приставати до такої ідеї. Ну і по крилатих, по дозволу на ураження дальніми ракетами, знову ж таки вертаємося, це все буде після 6 листопада, стане відомо. В загальному Захід починає чуть-чуть розморожуватись, льод починає танути, крига починає танути, і Україні вже не так негативно дивляться до ідеї надання запрошення, формально запрошення. Безумовно, це ще дуже далеко до вступу. Вступ України в НАТО, як було, так і є, залишиться виключно після виконання, як мінімум, двох умов. Перше, це припинення гарячої фази війни, до якої всім абсолютно все зрозуміло. Друге, це виконання України нашого домашнього завдання. І от навіть Рейтер сказала, і в особі міністра оборони Нідерландів Рубена Брекельманса, який казав, що Україна має перемогти корупцію, і лише тоді члени Альянсу запросять її до НАТО. Ну і Саліван казав, летічу в літаку з Байденом в одному прес-конференції в небі, він сказав, що Україна має провести реформи і виконати безпекові умови. Ну і в той же час для наших глядачів, що місце України та майбутнє України в Альянсі і вступ України до НАТО є невідворотнім, це рішення, яке прийняте НАТО, і тут нічого не змінилося. І будемо сподіватися, що така концепція і залишиться. Ну і на цьому фоні саме прибув сьогодні до Києва міністр оборони США Остін. Ключові завдання, з якими він прилетів, воно швидше всього, з одної сторони позитивні, з іншої негативні. Позитивні в тому плані, що він повністю розпише остаточно, вже погодить весь асортимент номенклатури, необхідний для України озброєнь, з тих 8,4 мільярда доларів допомоги американської, яка залишилася передати Україні до 20 січня наступного року, тобто до дня інаугурації нового президента, хто б їм не став. Тобто треба поспішати і погоджувати весь перелік, що Україні необхідно і як Україна збирається його виконувати.
обслуговувати, використовувати, по яких об'єктах і так далі. Оце 8,4 мільярди, з яких 425 мільйонів уже Україні погоджено і вже проанонсовано. Ну і друга негативна реакція, швидше всього, Остін нарешті отримав підтвердження розвідувальної інформації від Кореї, Японії, своєї розвідки в Росії і в інших країнах, що корейці дійсно відправили перший транш 12 тисяч північнокорейських військових до Росії, Хабаровська, Владивостока, де вони проходять підготовку. І вже навіть сьогодні стало відомо, що в Південній Кореї, бо там уже на 8-9 годин час зміщений в порівнянні з нашою європейською частиною, там уже майже вечір наступає, то до посольства в Сеулі Південної Кореї був викликаний посол Російської Федерації, якому була заявлена нота протесту із-за того, що північнокорейські солдати направлені війська на підготовку в Російську Федерацію для війни проти України. Для підготовки їхніх військових підрозділів Північної Кореї взяла на себе повноваження російська армія, і Південна Корея безумовно на це дуже жорстко негативно реагує. Це вже не то, що припущення чи якісь сумнівні доповіді розвідки, це вже підтверджені факти, тому що вже викликають навіть посла, йому заявляють, Російської Федерації має на увазі, і йому заявляють ноту протесту від Південної Кореї. Тому з цими новинами прибув Остін до Києва. Він безумовно надасть всю розвідувальну інформацію безпосередньо Зеленському, можливо, Генеральному штабу, зустрінеться з вищим генералітетом України, з головнокомандуючим і його заступниками. І буде обговорюватись детальний план, як що має реагувати Україна, як має реагувати США, як мають реагувати, ну, в всякому випадку, до 20 січня точно, як має реагувати НАТО, чи може НАТО допомогти Україні в цих умовах зміни. Війна міняється, що я хочу сказати нашим глядачам. Війна переходить вже в третю стадію своєї виду війни, вже залучаються інші вороги, крім Росії, і ракети, техніки іноземних держав, які допомагали Росії воювати проти України, Ірану і Північної Кореї, і китайської допомоги взагалі ВПК на 70%. Китай допомагає, і 90% це мікроелектроніка, чіпи і так далі, які поступають безпосередньо в Росію за допомогою Китаю. Безпосередньо корейські війська опинилися в Росії не без санкцій і не без дозволу Китаю. Безумовно, Китай благословив КНДР на цю авантюру, і без неї би Пхеньян Кім Чен Ын ніколи би не наважився відправляти свої війська на прохання просто Путіна. То, що у них союзницькі стосунки між Росією і Північною Кореєю. Північна Корея – це така сама для сучасної молоді, я хочу пояснити, як ДНР, ЛНР, як Придністров'я, як Абхазія і Осетія, створена до 53-го року Сталіном шляхом розколу Корейського півострова по 38-й паралелі на північну і на південну. На півночі, ближче до Росії, там комуністи засіли, умовно кажучи, диктаторський режим сім'ї Кіна, а на півдні там демократичний устрій, високорозвинута країна, ВПК якої може частково повністю компенсувати Україні. Якщо Трамп переможе в США і США перестануть допомагати Україні, то у нас є всі сподівання, що Сеул, столиця Південної Кореї, демократичний уряд Кореї, займе іншу позицію, не буде займати нейтральний статус і не вмішуватися в війну в Європі. А в зв'язку з тим, що Корея Північна, як ворог Південної, допомагає Росії воювати проти України, то тоді і Сеул, Південна Корея, може допомагати Україні всіма можливими засобами, і танками, і БТРами, і зброєю, і артилерійськими снарядами, і гаубицями, і все, що попросить Україна. І Корея готова по своєму потенціалу, по своїй могутності, це по суті ВПК Кореї майже дорівнює сьогоднішнього ВПК європейського НАТО. І можливо навіть більше, тому що половина всього тонажу морських судів в світі виготовляється саме на доках Південної Кореї. Хто б міг подумати, що одна маленька Корея виготовляє 50% всього
цього тонажу морських контейнеровозів, кораблів і тому подібне. І ми сподіваємося, що до України може приєднатися не лише Корея, але і Японія, яка є також ворогом Північної Кореї. Північна Корея постійно здійснює запуски своїх балістичних ракет випробовувань в сторону японських островів. Японія і США збивають ці ракети. Японія і Південна Корея хотіла вже розпочати навіть виготовлення своєї ядерної зброї, але Байден, будучи ще президентом, здійснив візит в Японію і в Корею і запевнив їх, що натівська парасолька США ядерної зброї, точніше не натівська, а США ядерна парасолька, гарантує безпеку Японії і Південної Кореї, і тому їм не потрібно поки що виготовляти свою ядерну зброю. Що буде зміною президентів США, якщо їм прийде Трамп, якщо він знову займе свою ізоляціоністську позицію в зовнішній політиці і не буде допомагати і гарантувати безпеку Японії чи Кореї, безумовно, це розпалить ядерну гонку в усьому світі. Всі країни почнуть виготовляти свою ядерну зброю, бо більше вони вже перестануть надіятися і сподіватися на США як на гаранта безпеки в усьому світі. Ну і от з цим приїхав Остін і буде допомагати і радити Україні. Ви знаєте, що президент вчора вночі ще виступив з заявою, зверненням до всього демократичного світу, до країн НАТО, щоб допомогти Україні і надати їй всіляку допомогу відбити наступ корейців на українському фронті, коли вони з'являться, що більше не можна відсиджувати стороні, займати таку позицію невтручання, робити вигляд і допомагати, не дамо вам перемогти, але й не дамо вам дамо стільки зброї, щоб ви могли ледве-ледве вижити. Цей варіант потрібно переглядати і потрібно надати Україні стільки зброї, скільки вона потребує для того, щоб знищити всіх ворогів демократичного світу, принаймні на європейському континенті, на українському театрі військових дій, які відбуваються з допомогою вже і Росії, і Північної Кореї. Пане Юрію, міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергерс закликав продовжувати активніше обговорювати питання введення військ певних європейських країн в Україну на фоні північних корейців, і вже достеменно відомо, що 12 тисяч переправлено. І він згадав, звичайно ж, і Макрона, який в червні наголошував, що як будуть якісь проблеми, можливо, в Одесі, то ми в Франції веде якийсь континент. Наскільки це актуально, наскільки це зараз можна пушити, наскільки країни справді готові не лише наші партнери, не лише обговорювати, але й в тому напрямку діяти? Ну, вже і конгресмен Сполучених Штатів Америки звернувся до президента Байдена, що враховуючи зміни в геополітичному і в стратегічному плані, що корейці починають з'являтися на українському фронті або з дня на день з'являться, США мають зайняти зовсім іншу позицію в захисті демократії на європейському континенті, і не можна відсиджуватись і займати старосину позицію. Так, ми підтримуємо рішення цих країн, сподіваємося, що як тільки перший солдат буде доведено вбитий або затриманий, або взятий в полон на території України, буде оприлюднений докази і Організацію Об'єднаних Націй в Раді Безпеки ООН і всьому людству, хоча і так вже зараз зрозуміло, але коли вже цей факт відбудеться, тоді безумовно країни НАТО, Шенген, допоможуть Україні максимально, як вони обіцяли. У всякому випадку від Британії і Франції можна очікувати більше радикальних заходів. Вони готові допомагати Україні. Бо я, до речі, хочу сказати, під час свого виступу на Генеральній асамблеї ООН, воно прийшло не дуже помітно для багатьох політичних глядачів, але Кір Стармер, новий глава уряду лейбористського в Британії, заявив, що Британія повертається в стратегічному плані на політичний простір світу. Ми більше не будемо загнані в тіні знаходитись США і інших великих країн Європи, а ми самі виступаємо, знову вертаємося в ту парадігму, в якої була Британія в 18-му, в 19-му, в 20-му столітті, і ми хочемо зайняти чільне місце. Ну, це так би противага США, їхнього ізоляціонізму, їхньої нерішучості, і противагу Макрона, який взяв скористатись нагодою і заявити про суперлідерство своєї країни в світі. І тому будемо сподіватися, що дійсно ці країни відреагують і стануть
стануть більш рішучі в допомозі, наданні допомоги Україні. Можливо, вони переглянуть концепцію і нададуть Україні вже військову допомогу не просто артилерійськими снарядами і там танками БТР, а можливо і своїх пілотів пошлють, бо Україні потрібно як мінімум 200 літальних апаратів, мається на увазі літаків різних класів і модифікацій для того, щоб відбивати атаку і здобути повністю перевагу і господство в повітрі. І французьких, і британських спеціалістів на полі бою, а не тільки в військових училищах і на полігонах підготовки на натівських, ну і в Україні. І будемо, ще хочу сказати нашим глядачам, з одної сторони, цей дії і акт відчаю Росії запросити північно-корейських солдат в Україну, воно може зіграти, як це не парадоксально, і на користь Україні. Україна міняє геополітичний погляд тих нерішучих країн того півдня, які заявляли, що Україна не хоче вести мирні переговори, що нібито Путін хоче за мирні переговори, постійно намагається усадити Україну за стіл переговорів, це Україна не хоче. І ось тепер весь світ бачить, як насправді Росія реагує і що вона насправді сповідує, на відміну від того, що вона говорить. Те, що Росія залучає північних корейців в цій війні, це дуже сильно б'є по репутації Путіна в очах того глобального півдня, який ще жив в світі ілюзій і який їде, хоче їхати в Казань на саміт БРІКС. І я би закликав Банкову дуже сильно подумати, а чи не нанести візит вічливості нашим безпілотним апаратам за 2-3 дня до зустрічі БРІКС в Казані, щоб зірвати цей саміт Путіна, оцей шабаш Путіна, який він хоче влаштувати як пропагандистка, своя гібридна майданчик, показати величі Росії, що до нього з'їжджаються всі глави держав світу найпотужніші. Як він сказав, що це 60% всього ВВП світу, і до нього приїдуть 60 трильйонів доларів, будуть представники цих країн. І от зірвати цей саміт, розбомбити військові об'єкти в Казані і навколишніх містах, щоб ніхто до нього не полетів. Опустити Путіна на весь світ, щоб показати, що він ніхто, що він не контролює навіть свою територію, свою державу. Він не годен забезпечити навіть прийом саміту БРІКСа. І до нього ніхто не полетить. Ну хіба Сі Цзіньпін полетить, коли розбомблять Казань по Москві, по Пітеру, по військових об'єктах, Україна нанесе ураження. Україна має нав'язувати порядок денний. Ти хочеш БРІКС, ми тобі покажемо БРІКС, от на тобі БРІКС. Отак має діяти Україна. І тоді всім стане зрозуміло, що не такий сильний Путін, і що не все він контролює, і що Україна не та, яку вже хотіла злити, що ми здатні нав'язувати порядок денний в світі, що ми будемо генераторами ідеї події цієї війни, і ми будемо нав'язувати ухід війни, а не нам будуть нав'язувати, і ми будемо відбиватися. І я би хотів, щоб Україна здійснила цей візит вічливості на саміт БРІКСу, напередодні, безумовно, не під час самого саміту стріляти по главах держави, а просто зірвати його можливість, унеможливити його приїзд ні в Санкт-Петербург, ні в Москву, ні в Казань. Не дати йому провести це. І це би було величезним успіхом України в глобальному світі, в очах глобального півдня. Пане Юрій, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що мали змогу проаналізувати от план перемоги Зеленського і відношення до цього плану наших партнерів. Нагадаю нашим глядачам, з нами був голова громадської організації «Україна в НАТО» Юрій Романюк. Ну і що ж, важлива подія, яка трапилась вчора в сусідній країні нашій, це вибори президентські в Молдові, а також референдум щодо вступу чи не вступу цієї країни до Європейського Союзу. Підрахунок майже всіх голосів на президентських виборах у Молдові підтверджує лідерство чинної президентки Майі Санду, але й необхідність також проведення другого туру. Про це свідчать оприлюднені Центральною виборчою комісією Молдови результати станом на сьогодні, на 7 ранку. За результатами обробки, майже 98% усіх голосів на президентських виборах Молдові чинна президентка Майя Санду отримала 41,83%. Необробленими лишаються тільки закордонні дільниці у державах Заходу, де більшість підтримує рух до Європейського Союзу та кандидатуру Санду на президентських виборах. Тож ці дільниці очікувано більшість її результату. Збільшить. Кандидати від проросійської партії соціалістів Республіки Молдова Олександр Стояногло отримав 26,36% голосів. І, вочевидь, змагатиметься і Санду у другому турі. Кандидат, що обіймав третю сходинку, Ренато Усатий, отримав 13,77%.
Майя Санду заявила про безпрецедентні фальсифікації і не поспішає визнавати результати голосування. Про це вона заявила у виступі в своєму передвиборчому штабі, повідомляють, власне, тамтешні засоби масової інформації. Санду стверджує, що влада має докази масштабної купівлі голосів, назвавши це шахрайством безпрецедентного масштабу. Ми маємо чіткі докази того, що ці злочинні групи ставили за мету купити 300 тисяч голосів. Необхідно відзначити, що президентка Молдови не стала стверджувати, що купівля голосів була здійснена, її промова лишила варіанти трактування. Відповісти на уточнюючі запитання вона відмовилася. У своїй промові Майя Санду наголосила, що безпрецедентний напад на свободу і демократію тривав кілька місяців, а також, що за цим стоять злочинні угрупування та іноземні сили, які атакували нашу країну десятками мільйонів євро брехнею і пропагандою. Як відомо, раніше влада Молдови неодноразово заявляла про спроби зламу виборів з боку групи Ілона Шора, що засуджений у Молдові за крадіжку мільярда євро з трьох банків, а також владу Росії, де зараз переховується Шор. Майя Санду, втім, не зробила чіткої заяви щодо визнання нею результатів виборів. «Ми чекаємо на остаточні результати і будемо реагувати твердими рішеннями», – заявила вона. Ну, те, що Майя Санду не називає Росію Росією, ми про це скажемо, що Росія сотні мільйонів євро вкидала на пропаганду, на підкуп виборців в наших сусідів, в сусідній Молдові. І, відповідно, це є наслідки їхнього діяння. Нагадаю вам, що планували відкрити 5 дільниць на території Російської Федерації, відкрили лише 2. Та й те, МЗС Молдови повідомляло вчора, що там штучно створюють черги, аби не дати можливість голосувати. Цікаво, хто в Росії може створювати штучні черги, окрім як Росії. Напевно, більше ніхто. Ну, власне, будемо говорити про те, що там відбувається і не лише. З нами на зв'язку речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Брачук. Пане Сергій, вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, слава силам оборони, вітаю. Ну, в першу чергу, пане Сергію, по вчорашній атаці по Одещині знову ж таки ворог атакував. Чим атакував, куди влучав і що наразі відомо? Ворог дійсно атакував вчора ввечері припортову інфраструктуру нашого міста і там виникла пожежа. Ну, власне, бачите, загрози балістичні, вони і зараз, так що чутно від бій повітряної тривоги. Ця загроза триває постійно. Виникла пожежа. Цю пожежу доволі швидко вдалося ліквідувати. Наскільки зараз відомо, то ворог запускав ракету відповідно з літака Су-30 Х-31П протирадіолокаційна. Наскільки мені відомо, було таких дві ракети. Одна була з, скажімо так, відволікаючим манером запущена. Ну і потім, власне, та, яка влучила, вона влучила припортову інфраструктуру. Також уламки однієї з ракет якраз впали у полі, нічого не пошкодили. Слава Богу. Найголовніше, немає постраждалих, у нас немає потерпілих, і ну це найголовніший підсумок насправді того, що відбувається завжди після обстрілів. Так що бачимо, на Одещині практично кожен день відбуваються такі події. Ну а потім, власне, вже були атаки шахедами. Загалом по півдню десь понад 10 шахедів було сьогодні вночі знищено, в тому числі відпрацювали і Миколаївщина, там 3, це вже точна цифра, знищено було шахеди, Одещина працювала і Херсонщина в тому числі, як завжди. Тобто збиття відбувається. Ну і, власне, сьогодні зранку вже друга тривога поспіль триває, це загроза балістики, але зараз ці ракети прямують, наскільки мені відомо, на Кривий Ріг. Пане Сергій, якщо говорити про вибори в Молдові, наскільки там ситуація зараз загострюється, чи це може впливати на Одещину, як ви вважаєте? Ну, на сьогодні, скажімо так, жодних причин для хвилювання немає. Ми теж прекрасно розуміємо, що може нагнітатися відповідно ситуація у нашій сусідній дружній країні, тому що є там тимчасово окупована територія, так зване Придністров'я, і саме звідти, в принципі, можна чекати будь-яких провокацій, враховуючи, що там знаходяться російські окупанти. Але поки що таких відповідних сигналів, скажімо, важких не надходить. Якщо провокації і будуть, зрозуміло, що можемо собі уявити, що ворог намагатиметься, я про росіян, звичайно, ми теж називаємо речі своїми іменами, що, можливо, будуть намагатися розкачати той човник молдавський, який
на сьогодні виборює собі у цьому буремному океані право плисти за вказаним маршрутом. Бачимо, що там результати досить цікаві сьогодні щодо референдуму, особливо тут ризикований був крок з боку влади. Тим не менше, про це можна більше говорити, і це окрема тема. Але якщо провокації будуть, то, звичайно, з нашого боку буде адекватне реагування, тому що всі прекрасно розуміють, як ситуація може складатися. Поки що такої важкої, ще раз кажу, інформації з Молдови не надходить. Сподіваюся, у наших сусідів все вдасться. Пане Сергію, от колишній глава Роскосмосу Дмитрій Рогозін, який, у якому свого часу прилетіло там в одну місцину снаряд на схилені нашої країни, він фактично визнав, що Україна, яка не має свого флоту, змусила змінити місце прописки Чорноморського флоту Російської Федерації. Він так і каже, що по суті справи свою прописку Чорноморський флот через те, що великі кораблі їхні стали просто великими мішенями для безпілотних екіпажів противника, змушені були поміняти прописку. Наскільки зараз є активність цього Чорноморського флоту і що вони використовують, принаймні поблизу Чорного моря? Сьогодні на бойовому чергуванні один корабель. Я думаю, ця інформація вам відома від військово-морських сил Збройних сил України. Це не є ракетоносії. В Азові чисто працюють лише мародери і злочинці. Я кажу про ті наші порти на Азові, які ворог використовує для того, аби перевозити крадене українське зерно. Що стосується власне базування ракетоносіїв Чорноморської флотилії, зокрема, це перш за все Новоросійськ, і сьогодні вранці, скажімо так, окупанти в тимчасово окупованому Криму, зокрема, хвилювалися і суетілися, тому що оголосили чомусь, що є загроза від нептунів наших саме по Новоросійську. Ну, кожного дня вони це роблять, нагнітають, скажімо так. Ну і, власне, ми розуміємо, що частина кораблів також знаходиться десь у районі Геленджика. Там дуже активно, до речі, працює РЕБ, який максимально заплутує ситуацію в плані того, щоб визначити геолокацію знаходження того чи іншого військового корабля Чорноморської флотилії. Це говорить про те, що ворог тривожиться, ворог розуміє, що знаходиться в небезпечних місцях, і досить очевидно, що Україна може у разі необхідності завдати, а така необхідність є весь час, завдати ударів щодо Чорноморської флотилії. Розумію пана Рогозіна, я не знаю, що це його спонукало зробити саме таку заяву, можливо, те саме поранення, ну, називайте речі своїми іменами, у ту п'яту точку, яку він свого часу не прикрив, коли тікав з поля бою, чи де він там був, я не знаю, в ресторані, можливо. Тому ситуація з флотом, вона є така, хоча, знову таки, говоримо про реалії, потенційна загроза ракетоносіїв, це теж аксіома, вона на сьогодні є. Тобто є де працювати з силами оборони. Тим більше ця загроза, вона для північно-західної частини Чорного моря, де працюють наші морські коридори, які є активними, які, ви бачите, ворог намагається постійно тримати у напрузі, постійно намагається обстрілювати. І вчорашній ракетний удар, повертаємося до початку спілкування, він був саме по припортовій інфраструктурі. Сергій, що згадувати глобальніше, так? І південний напрямок, з'явилися кадри щодо Кінбурзької коси. Пригадую, ми також з вами проговорювали, що росіяни якісь катери намагалися перекидати з західного узбережжя в напрямку коси. І от з'явилися відеопідтвердження, як наші сили оборони працюють касетками по Кінбурзькій косі. Загалом там ворог тримає що? В переважній більшості артилерії, яка обстрілює Очаків на іншому березі? Ворог тримає відповідні підрозділи, які мають завдання реагувати в тому числі і на рейди або на десанти з українського боку. Ну, це очевидно, тому що періодично там наші десантні групи відпрацьовують і є результати відповідні, які про них не говориться, зрозуміло, тому що поки що це питання, яке пов'язане з майбутнім звільненням цієї території. Тому максимально там ворог заривається, наскільки там можливо, у нори, в тому числі, для того, щоб зустрічати українські сили, українські підрозділи. Але повірте мені, що відпрацьовуються максимально ці підрозділи, наскільки це сьогодні можливо, в тому числі не лише касетними боєприпасами і впівдрони працюють, хоча зараз, звичайно, погодні умови будуть трошечки зменшувати таку можливість. Артилерія дійсно працює і працює досить таки вдало. Намагається ворог проводити ротацію, тому що, ну, ми розуміємо, чому Кінбурн, чому вони так тримаються, бо це в тому числі і один з ключиків до наших дверей, до нашого ж таки Криму.
Пан Сергій, дуже дякую вам, як завжди, за розмову. Дякую, що детально розповідаєте, що відбувається в Одесі. Загалом на підтримку. Слава нації. Смерть нашим ворогам. Нагадаю, з нами був Сергій Брачук, це є речник добровольчої армії «Південь». А якщо говорити далі по враженню ворога, він дуже активний був, на жаль, в ніч з 20 на 21 жовтня. Нагадаю вам, що окрім Одещини, також безпілотники десятки летіли в напрямку нашої столиці Києва, але все було ліквідовано, звісно ж, падають уламки. Ну і Запоріжжя також знову обстріляне, і Кривий Ріг. І за оперативною інформацією, лунали вибухи буквально в оці хвилини. Давайте більше про це говорити, що відбувається в Кривому Розі, і чому ворог так активно почав обстрілювати цей напрямок. З нами має бути вже скоро на зв'язку кореспондент з цього міста. Якщо говорити по фронту загалом, то є прекрасна новина. Нагадаю вам, що наші гурівці провели хорошу операцію в Брянській області. Ліквідували їхнього одного з топових офіцерів, який має відношення до Ту-22М3. Це бомбардувальники ці, які б'ють, власне, по Україні. Вранці 20 жовтня в об'єднаному саду села Супонєво під Брянською областю знайшли його тіло. Звати його Дмитрій Галініков, і він має відношення до штабу. Він начальник штабу російської авіації ескадрилі, що базується на аеродромі Шайковка, і має на озброєнні бомбардувальник, який я згадував, Ту-22М3. Відомо, що ці бомбардувальники причетні до ударів по торговому центрі «Амстор» у Кременчуці, де на момент атаки перебувало 1000 людей та загинули тоді 22 особи. Він також відповідальний за удар по житловому будинку в Дніпрі 23-го року. Нагадаю вам, коли було вбито 46 цивільних, серед них 6 дітей. Ну, тепер ГУР провели таку молотколоботомію і ліквідували оцю от мармизу. Це вже, до речі, не перший випадок. Більше того, я вам хочу сказати, за останній період, за останні кілька тижнів, дуже активно наші спецслужби ліквідовують подібних осіб. На Луганщину здетонувала автівка УАЗ, пригадуєте, вчора з їхнім одним з керівників. Також в Енергодарі було підірвано керівника охорони Запорізької атомної електростанції. Тому продовжують працювати, так би мовити, український Масад. Пригадуєте, коли Кирило Буданова запитали, чи в нас створюють щось наподобі ізраїльського Масаду, він сказав, для чого створити, якщо в нас вже це є. Ну, власне, те, що я казав, що в Кривому Розі зараз неспокійно в ці хвилини, відповідно, ми не можемо зараз зв'язатися з нашим кореспондентом. Сподіваюсь, що все гаразд, і вони в першу чергу в безпеці. От, до речі, кажу, що вже є. Наш кореспондент з Кривого Рогу. Вітаю, слава Україні. Вітаю. Героям слава. Скажіть, будь ласка, оперативна установка на дану мить, що відбувається в Кривому Розі, тому що от я бачу, є повідомлення про нові вибухи в місті, ну і, звісно, наслідки попередніх ударів Російської Федерації. Дійсно, ранок в Кривому Розі знов ж тривожний, оскільки десь буквально хвилин 30 тому все місто наше почуло гучний вибух, оскільки до того моніторингові системи попереджали про загрозу балістичного обстрілу з території тимчасово окупованого Криму. І вже за дві хвилини буквально містяни почали гучний вибух. Моніторингові ресурси кажуть, що вочевидь це знов той самий клятий Іскандер-М. А більш детальну інформацію щодо цього, так би мовити, свіжого прильоту чекаємо від Дніпропетровської обласної військової адміністрації. А стосовно прильоту напередодні, так, близько 11 вечора в Покровському районі нашого міста мешканці та і мешканці інших районів сусідніх почули дуже гучний вибух, і вже згодом за інформацією Дніпропетровської ОВА стало достеменно відомо, що ракетний прильот, знову ж таки, попередньо це «Іскандер-М» з території тимчасово окупованого Криму прилетіло в густо населеному житловому масиві нашого міста, і вибухова хвиля пошкодила готель, знову ж таки готель, 5 багатоповерхових будинків, об'єкт культури, банківське відділення, 2 магазини та щонайменше 14 легкових автівок. Внаслідок цієї ракетної атаки напередодні, за офіційними даними, постраждали 4 особи, на щастя, загиблих немає. Серед 4 поранених є 12-річна дівчинка, 22-річний чоловік, а також жінки 36 та 63 років. Їм медики надали першу допомогу, і їх життю нічого не загрожує. І на місці того ракетного прильоту
Звичайно, працювали всі оперативні служби, які мають допомагати людям і ліквідовувати наслідки ракетного обстрілу. А от щодо обстрілу, який вже відбувся півгодини десь тому, то знову ж таки наголошую, чекаємо на офіційну інформацію. Будемо сподіватися, що немає ні людських поранених, жертв, тим більше, і що все буде добре. Олександре, уточніть, будь ласка, чи відомо, чим ворог стріляє? Це і «Іскандери», це і С-300, тобто які руйнування візуально виглядають? Ну, візуально це перехід балістичної ракети, це не С-300. Ну і попередні моніторингові ресурси зазначають, що з території тимчасово окупованого Кримського півострову росіяни стріляють саме «Іскандер-М». Це я дивився технічні характеристики, то для розуміння масштабів руйнування, то боєголовка, вибухові речовина в кожній ракеті – це приблизно 480 кілограмів, майже півтонни. І ці прильоти нещодавні, вони суто в міській забудові, де багато цивільних об'єктів, нема ні військових частин, нічого такого, щоб взагалі якось можна було натягнути якось за вуха, що це там якась мілітаристський об'єкт, і що це туди вони начебто мають право щось туди запускати, яке залізяче. Це от це готелі, це багатоповерхівки, це ну відкритий тероризм, оскільки ну потужна така грізна армійська зброя летить су. Бачимо нестабільний зв'язок з Кривим Рогом, з Олександром. Це об'єктивно очевидно, чому так, тому що регулярно обстрілює. Єдине, хочу попросити в нас, ну, знаю прекрасно, дуже багато дивляться в Кривому Розі, не ігноруйте сирени, ви ж бачите, що ворог активізувався і інтенсивніше б'є, в тому числі з Криму, і з «Іскандерами», може і балістку застосовувати, це 300 також, окрім балістики, так, це 300 може засовувати, відповідно, не ігноруйте і відразу при першій же ж сповіщенню тривоги йдіть в укриття. На цьому я зроблю коротеньку паузу, не перемикайте, залишайтесь з 24-м каналом.